Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записане в Євангелії від Матвія, 18 розділ, 14 вірш. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. У справжніх учнів завжди багато запитань до Ісуса. Після запитання про те, хто більший у Царстві Небесному, одразу виникло запитання, скільки разів прощати братові, який згрішить проти тебе. Це логічне запитання, тому що там, де є більші і менші, там є й образи зі спокусами. І якщо до тих, хто служить спокусам, а це поганий приклад з боку старших, Ісус поставився дуже суворо, кажучи, «А хто спокусить одного із цих малих, які вірять у мене, тому краще повісити млинове жорно на шию і втопити в морській глибині? Горе світові від спокус, бо повинні прийти спокуси». Однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. То до тих, хто згрішає проти брата, Ісус наказав бути поблажливими та прощати. Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Отже, дорогі мої брати та сестри, пам'ятайте про важливість прощення і милосердя у нашому житті. Нехай ми завжди будемо готові прощати один одного, як нас навчив Ісус. Адже тільки так ми зможемо зберігати мир і гармонію в наших серцях та церквах. Благословляю вас на цей день. Нехай Господь дарує вам силу прощати та милосердя в усьому. Амінь.